Гуманітарна криза загрожує області з урахуванням того, що є окуповані території в нашій області, і люди дійсно там скаржаться, сидять без води, світла, без елементарного забезпечення. Ну, дивіться, там, коли хвиля йшла військова, ясно, що ніхто з нас не був готовий до цього. І ясно, що коли бомбили, коли потрапляла там в різні в енергомережі і зупинялося електропостачання, там вимикався мобілка вже для людини. Криза певна в житті, да? А коли ще бомблять, і електрика в тиждень виключена, вимкнена, то відповідно зрозуміло, це в жахливих умовах були. Я зараз цей облік ведеться людей, які померли внаслідок відключення апаратів штучного дихання, да? Які в лікарнях знаходились безпосередньо. Ясно, що мало катастрофічні наслідки. Наразі у нас від 68 там, до 100, там, 13 пунктів населених останній тиждень. Ну це в зоні бойових дій безпосередньо, де ведуться ці зіткнення. На цих територіях реальна катастрофа вже є. Ну там де розбомблені будинки, 11-15, до тисячі вже зруйнованих будинків, так по оцінкам. Більшість з них вже описана безпосередньо, ці руйнування. Зрозуміло, що великі жертви є серед місцевого населення. І там катастрофа, а не криза. На інших територіях, зрозуміло, є проблеми з деяким постачанням. Але разом з ним у нас народ такий, що вже налагодили по деяких територіях, уже швиденько там якимось дорогами навіть лінію зіткнення пересікають незрозумілими як. Тобто знайшли тропки і люди вже доставляють і медикаменти вже системніше, і необхідні продукти харчування. Принаймні рідіску з Кам'янки я вже на ринку в Запоріжжі бачив. Але страшне саме після, да, коли якщо затягується ситуація, зараз якраз весна, розумієте, продукти харчування, щось нове на городі виросте там в травні, да, там вже безпосередньо цей місяць досить складний і важливий. На жаль, у нас залишилась одна дорога така стабільна, де контрольовані бойові дії, це на Васильівку, і ви знаєте, що міст в Кам'янському взірваний вже місяць тому. Фактично треба по минному полю об'їжджати, і ситуація, не завжди можуть машини випустити, тому що перестрілки починаються, ну вже звикли в таких умовах жити, люди функціонувати. Разом з тим, якось всі колективно намагаємось забезпечити функціонування міст і разом з військовими пропуск і гуманітарних вантажів на даний момент, щоб мінімізувати там ті негативні наслідки, які маємо.